веселі пригоди по всьому світу заради того, щоб люди у всіх куточках планети змогли зустрічати Новий рік. Колектив сучасного естрадного танцю «Діти Індиго» та вокальна студія «Малинка» підготувала до зимових свят мюзикл «Спекотна дорога у Новий рік» із яскравими костюмами, цікавими персонажами і мелодійними піснями. На далекому-далекому острові Кламатажера ніколи не буває зими та снігу. А ще його мешканці не знають, що таке Новий рік та подарунки. Уявляєте, який жах? Тож, діти, щоб побувати на справжньому святкуванні Нового року і снігом, ялинкою, Дідом Морозом і Снігуренькою, вирушають у подорож по всьому світу і встигають побувати у різних країнах. Крім веселих пригод та доброзичливих іноземців, їх чекає зустріч із бабою Ягою та нечистою силою. І ведь день такой настрой, будеш словно заводной. Але здолати їм мандрівників не вдалося. Мешканці острова все ж потрапили на веселе святкування Нового року. І навіть поспівали щедрівки. Мешканці Кліматажара побачили, як падає сніг, танцюють сніжинки і дізналися у Діда Мороза, що треба робити, щоб отримати подарунок. Во-первых, вести себя хорошо, слушать родителей, учиться хорошо в школе, и подарок будет обеспечен. До весни колектив «Діти Індиго» обіцяє підготувати новий мюзикл. Адже «Спекотна дорога у Новий рік» глядачам надзвичайно сподобалось. Так нам захотілося наконец-то отойти від стандартних отчетних концертів і зробити щось необычне і приємне, в першу чергу, для самих дітей. Это опыт, которого они еще не имели. Я очень довольна, как детки сумели в этой сложной ситуации себя проявить. Они старались не подавать виду, если были какие-то такие технические моменты, не зависящие от них. И, в общем-то, как настоящие артисты, они должны уметь и должны быть готовы к разного рода сложным ситуациям. Ты долго готовилась к выступлению? Да, очень долго. Не знаю, может, полгода где-то. Да, почему тебе так нравится петь? Мне нравится очень дарить радость людям, и вообще мне нравится, ну, когда я пою, я наслаждаюсь просто этим. Что ты загадаешь на Новый год? Я загадаю на Новый год, чтобы у всех было все хорошо и чтобы у них все получалось. Глядачі подякували юним артистам гучними оваціями, а деякі поділилися із Дідом Морозом своїм новорічним бажанням. Загадаю, щоб усі воєнні в зоні АТО вернулись додому. Білі пера, білі грона, тут колясники прив'яли, подарунки Богі стали. На білі праздні Богі, нам несе зима без края, а ще пряники медові, і святого Миколая. Настя Садома, тип-топ, новини.